Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Часто у своїх дописах я відверто не добираю слів, але те, що останнім часом відбувається в нашому політикумі, без лайка описати неможливо. Пише Борис Філатов на своїй сторінці у Фейсбук. Просто уявіть, що депутати монобільшості, які ухвалюють ідіотські закони, Белькова чутька знає, що у телемарафоні раз на тиждень попадаються правоохоронцям на зашкварних історіях та живуть у готелях за держрахунок, хоча й отримують далеко не маленькі зарплати. Тепер вирішили знову повоювати з місцевим самоврядуванням. Хто і навіщо їм це доручив, не коментуватиму. Скажу лише, що по всій країні, в усіх військових адміністрації, вони розіслали запити щодо того, які зарплати у всіх міських голів, яке в них є майно і таке інше. Спаскудили стоси паперу, що в нас так і ліси скоро закінчаться. А навіщо тоді електронні декларації, якщо вам ще болдурам відповідати? Не підписуватимуся за всіх своїх колег, але для не надто розумних скажу, ви, які верзете дурню в телевізори, не вилізаєте з корупційних скандалів та маючи чималі зарплати, продовжуєте додатково висмоктувати бюджетні кошти. Зараз ставите приголомшливо дурні запитання людині, котра давно відмовилася від своїх премій та зарплат на користь ЗСУ. А те, що залишилося, щомісяця виплачується доньці загиблої під час стрілянини на Південмаші Віри Лебединець. Так от, коли ви зробите те саме, що я, тоді пишіть свої запити, а до тих пір не відсвічуйте паскуди. Якщо не маєте чим себе зайняти, то спробуйте почати ухвалювати притомні закони та опікуйтеся проблемами своїх виборців, котрі привели до влади цілу заралі. Заграю альтернативно обдарованих, був би я проповідником, то цитував би вам від Луки. Чого ж в оці брата свого ти за скалку бачиш, колодиш у власному оці не чуєш, але рабам, хай по я скажу простіше. Почніть працювати і покажіть усім приклад того, як відмовитися від матеріальних благ, тоді у вас буде моральне право питати у інших. А зараз ви просто кнопки, ще й тупі та смішні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!